can't do this. Цьомики-бомики поступово дні стають коротшими, а настрій сірішим. Та ви й не думайте піддаватися осені. Пам'ятайте, будь-який поганий день можна виправити свіженьким випуском нашої програми. Мене звати Софія, і ми починаємо. Відправитися у романтичну подорож до Парижу можна не тільки на честь медового місяця. Якщо є гроші, організувати мандрівку для двох можна коли завгодно. Саме так і зробили Юрій Горбунов та Катя Осадча. Подружжя без докорів сумління залишило в Україні маленького синочка і гайнула разом світ за очі. Веселиці Франції, крім Ейфелевої вежі, традиційно відвідали і головні пам'ятки. Біля кожної, звісно, сфотографувалися, але найбільше враження на закоханих справив український культурний центр. Як виявилося, в цій будівлі зірки запланували не тільки зробити фоточки для інсти, а ще й трохи попрацювати. Що саме вони там робили, фанам не повідомили. Та й нехай, головне, що час провели разом. Тримала в таємниці та нарешті розповіла. Зірка серіалу «Кріпосна» Анна Сагайдачна виклала в інсту фоточку з округлим животиком. До речі, на світлині видно, що таємницю акторка зберігала дуже давно. Місяців 8 так точно. Не встигли фани оговтатися від новини, як за кілька днів Аня приголомшила знов. На цей раз вона виклала фото вже із дитячим візочком. Коли народила, кого народила, нічого не розповідає. Та на все свій час. Нехай хоч трохи звикне до нового статусу, а потім вже щось комусь доповідає. Приміряє на себе роль мами і співачка та модель Санта Дімополос. Щоправда, не вперше. У зірки вже є син, але зараз не про нього. Нещодавно Санта виклала у мережу світлину з новонародженою донечкою. Народила Дімополос, звичайно, не в провінційному пологовому, а на хвилиночку в Монако. Таке задоволення обійшлося зірці та її чоловіку у досить кругленьку суму. Тільки замисліться, за іноземні послуги довелося викласти близько 10 тисяч євро. А знаєте, це навіть уявити важко. Гадаю, що ніхто з нас таку суму в руках не тримав. Це все ж таки не важливо, скільки новоспечені батьки витратили на появу доньки. Головне, аби вона була здоровою та приносила їм радість. Андрію Данилку 46. Разом із відомим артистом день народження святкує і найвідоміша провідниця країни Вірка Сердючка. Їй в цей день трохи менше – 26 років. Вперше на публіці у цьому образі Андрій з'явився в далекому 1993 році. Персонаж виявився настільки вдалим, простим і близьким народу, що популярність Вірки стрімголов злетіла. Телевізійний дебют артиста в образі Вірки Сердючки відбувся на одному з обласних телеканалів Харкова. З того дня Андрій та Вірка майже не розлучалися, тільки іноді відпочивали один від одного. Певно, через це Андрій так і не зміг одружитися. Настільки міцні у нього стосунки із Віркою. Не так давно у мережі з'явилася інформація, що 56-річний Костянтин Меладзе зраджує Вірі Брежнєвій. Ймовірною коханкою композитора назвали учасницю гурту «Віагра» 31-річну Еріку Герцег. На думку прихильників, такий вчинок Меладзе не викликає подиву, адже колись продюсер розлучився з дружиною заради Віри Брежнєвої. Тепер же знову йде з сім'ї заради учасниці гурту, який продюсує. Утім, самі учасники історії чутки про роман не коментують. Висловитися вирішив лише директор Еріки. Він виправдав свою підлеглу, назвавши стосунки з Меладзе суто робочими. Український пранкер Віталій Сидюк напав на Джастіна Тімберлейка. Музикант сам йшов за рукою з дружиною Джесікою Біл під час тижня моди на показі Луї Вітон в Парижі, коли пранкер спробував збити його з ніг. Папераці не змогли прогавити такий момент, тож одразу зробили фотографії, які пізніше були оприлюднені. На знімках видно, як Віталій тримається за ногу Тімберлейка, а охоронці зірки намагаються прибрати його від виконавця. На щастя, Джастін не постраждав. Наостанок, припиніть залежати від погоди, будьте сильнішими, нехай вона залежить від вас. Усміхніться і давайте жити хайпово.